Слава, ти повністю маєш рацію. Я насправді боюся, зараз знаходжуся поруч з озером, де буквально вчора в соцмережах написали, що впали чоловік з жінкою, хлопець з дівчиною гуляли тут біля озера і вирішили перевірити його на міцність. Лід саме він не встиг ще замерзнути і провалилися. Добре, що вони якимось чином самі змогли вилізти, потім їм допомогли місцеві, обігріли їх і з ними все гаразд, але такі ситуації стаються і зараз останнім часом вони доволі такі часті, до речі, по всій території Києва, скільки не читаєш новин, бачиш, що хтось провалився, хтось вирішив спробувати лід і невдало, на жаль. Попри це, бачимо, що на озері екстремали рибалки, як на мене, продовжують полювати на рибку. Я не знаю, чи такий улов вартий того, щоб от тут мерзнути настільки сильно і раптом що, але ну дійсно треба бути обережним. Я не хочу навіть ризикувати ставати на цей лід, тому що знаєш, що це небезпечно. І, до речі, якщо подивитися на озеро, можна побачити такі ділянки, де дуже тонка крига ще є. І якщо от випадково станеш не туди, то можеш також піти під воду. А для чого це потрібно? В такий мороз хочеться сидіти вдома, пити тепле какао і, мені здається, загорнутися повністю ковдрою. Слава, передаю тобі слово. Не ходіть на лід. Катя, я тобі дякую. От правда, я тобі дякую, що ти послухала мене і вдягнула шапку. Молодець. Не ходиш на лід, вдягаєш шапку, залишишся здоровою і зможеш народити багато дітей.